Привіт усім. Ласкаво просимо на мій канал Ірина Пахомова, де ми відкриваємо світ сучасних освітніх технологій. Мій канал присвячений тим інструментам, які допомагають зробити навчання цікавим, ефективним і сучасним. Ми розглядаємо найновіші аі інструменти для створення презентацій, відеоуроків та інших освітніх матеріалів, які допомагають учителям і учням працювати креативно та легко. І якщо вам цікаво, як застосувати її у навчанні, тут є детальні огляди інструментів та лайфхаки. Приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб бути в курсі найновіших трендів та технологій, які змінюють освіту прямо зараз. Підписуйтесь, щоб отримувати нові відео, і відкривайте разом зі мною неймовірні можливості для навчання з штучним інтелектом.